Ну а зараз настав час дізнатися, що ж нам підсовують у каву, яку продають у супермаркетах. Ми приїхали для цього в лабораторію. Нам на дослідження лабораторії надійшло 5 зразків кави. Це пані Тетяна, вона проводила дослідження, тож головний результат дослідження який? Наші досліджувані зразки кави відповідають вимогам тесту. Тобто всі вони нормальні? Так, можна зробити такий висновок. Ну, але за якістю, я правильно розумію, кава різна? Так. Існують три основні показники, які відповідають за якість кави. Перший – це масова частка вологи, яка відповідає за збереженість самої кави. Масова частка золи, яка відповідає за наявність чи відсутність органічних сторонніх домішок в каві. Та, власне, масова частка кофеїну. Тобто, чим більше кофеїну, тим натуральніша кава. Так, правильно. Зразок номер 4 найбільше відповідав саме вимогам ДСТУ. Решта зразків знаходилася трошки менше, ніж ці норми. За наступним показником, таким як масова частка вологи. Це, так розумію, відповідає за кращу збереженість... За кращу збереженість самого продукту. Саме по цьому показнику всі 5 досліджуваних зразків в нормі. І останній зразок який? За наступним показником – це масова частка золи. За вмістом золи випереджає всіх зразок номер 1. Це означає, що в першому зразку кавових зерен, саме безпосередніх зерен, набагато більше, ніж в решті. Ну що ж, тепер ви все знаєте про чай і каву. Завдяки пані Тетяні і програмі «Територія обману». Це була «Територія обману», я Олексій Душка. Більше інформації читайте на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці «Олексій Душка One Plus One». На сьогодні це все. Не давайте себе дурити.